Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Перша в області у міській лікарні провели операцію на відкритому серці. Подібні оперативні втручання в Києві – це рутинна робота. У провінційних містах для проведення таких маніпуляцій потрібно мати спеціальні відділення та обладнання. Деталі дивимося далі у нашому сюжеті. Для хірургів із Києва проведення операції на відкритому серці не новинка, але для Рівненщини це неабияка подія. Оперативне втручання такого рівня у нас відбулося вперше. Тож для цього до Рівного прибули столичні фахівці. Рівненські лікарі цього разу асистували. Операція буде коронарного шунтування, тобто у пацієнтки є пораження сосудів серця, вони сужені, закриті атеросклеротичними бляшками, із-за цього вона відчуває болі грудной стенки, не может ходить из-за этих болей, называется это стенокардия. И операция направлена на то, чтобы эту пациентку от этой патологии излечить. То есть мы будем ей формировать новые сосуды из ее собственных сосудов, из артерий, из вен. До нашого міста для проведення такої операції приїхав не лише хірург, а й анестезіолог, адже його робота не менш важлива. Хоча, як зазначає сам лікар, усі, хто знаходиться в операційній, є важливими особами і не можна виділяти когось одного. Це визначає подія для Рівного та для області, що починається велика серцева хірургія. Якщо є реперфузійний центр, то поруч має бути і кардіохірургія. Все може бути після реперфузії, тому кардіохірурги мають бути поруч, щоб потім не викликати спеціалістів з Львова. Доступність медичної допомоги має бути така, як потрібно. Для Рівного це досить значна подія, адже до цього дня ні в області, ні в місті такі оперативні втручання не проводились, а зараз це стало можливим. І все завдяки ангіографу, який придбали для міської лікарні наприкінці минулого року. Половину грошей на закупівлю коштовного обладнання виділили з міського бюджету, а це 12 мільйонів гривень, які до впровадження децентралізації місто собі дозволити не могло. З допомогою ангіографа вдасться набагато швидше та точніше поставити діагноз та визначити точне місце локалізації для оперативного втручання. Наша лікарня готова до реформи. Я думаю, що вона займе достойне місто на теренах області. І дуже дякую всім, хто причетний до цієї першої операції. І до наших друзів з Києва, які допомогли навчити наших спеціалістів. І тим людям, які працюють в нашій лікарні, які змонтували це все і вивчились, і готові робити операції. Дуже сподіваюся, що все пройде успішно. І ці операції стануть системними в нашій клініці. Міська лікарня Рівного підписала меморандум про співпрацю з Київським інститутом Шалімова. І тепер столичні лікарі допомагатимуть та навчатимуть наших лікарів проводити такі операції. В п'ятницю ми провели першу операцію. На операції були як бригада хірургів і сестер з інституту Шалімова, так і наші молоді лікарі. Операція пройшла стандартно, успішно. Сьогодні третій день після операції пацієнтка почуває себе задовільно, вже вона встає, рухається, ходить. І ми плануємо сьогоднішнього дня провести її в загальну палату. Першою пацієнткою стала 67-річна рівнянка Галина. Жінка вже 2 роки мала проблеми із серцем, і ця операція стала для неї рятівною. Вона дякує лікарям та почуває себе вже значно краще. Сьогодні 4-й день вже після операції. Операція тривала 3,5 години. Ми лікувалися вже в нас в обласні, я там працюю. Благодаря нашій завідуючій, що вона мене сюди направила. Я дякую лікарям з Києва і цим теж міської лікарні. Після такої операції потрібно пройти курс реабілітації, а це близько 36 годин, проведених у палаті інтенсивної терапії і 7 днів у стаціонарі. І вже через місяць пацієнтам навіть дозволяють працювати. Днями в онкохворої рівнянки шахраї виманили понад 180 тисяч гривень. 29-річна Аліна Пардус у відчаї, адже вона за 2 тижні має пройти наступний курс лікування. Як вдалося аферистам ошукати жінку, з'ясовували наші журналісти. На гачок аферистів потрапила 29-річна Аліна Пардус із Острощини. Шахраї не погребували коштами, які жінка збирала на лікування онкології, і зняли з її рахунку 184,5 тисячі гривень. Аліна розповідає, що її зателефонували з номеру дуже схожого до банківського і повідомили, що платіж, на який вона очікує, заборонений правилами банку, а відтак її картку заблокували. Для того, щоб отримати кошти, жінці потрібно було слідувати діям буцімто банківських працівників. Пін-код, там часові код, вони мене не питали, бо я знаю, що таке не мають права питати банківські працівники.
Ось, і тоді ми перерахували ці кошти на карту цього ніби начальника відділення, і вони сказали очікувати на лінії, ні в якому разі не класти слухавку, тому що процес перерветься і потрібно буде все запускати заново. Зателефонувала в банк. В банку мені сказали, що Аліна Валерівна, вам з банку не телефонували. Більше того, що це шахраї. Нині цією справою займаються у поліції. За фактом шахрайства розпочали досудове розслідування. Правоохоронці вкотре застерігають громадян бути обачними та не вірити шахрайським схемам. Правоохоронці застерігають громадян при надходженні таких дзвінків однозначно, бо можливо ще й надходять і смс-повідомлення про заблокування картки, начебто рахунку, то правоохоронці застерігають не телефонувати на номер, який вказаний в цьому смс-повідомленні. Якщо вже надійшов дзвінок, цей дзвінок варто перервати і самому зателефонувати на гарячу лінію банку або ж звернутися особисто у найближче відділення цього банку, в якому обслуговується людина. Лікування карциноми дороговартісне. Родина у відчаї, адже вже за 2 тижні Аліна має пройти наступний етап прийому препарату. Усі, кому не байдужа доля жінки, мають можливість долучитися до допомоги. Реквізити ви можете побачити на екрані. Торги задля добра. У Рівному провели благодійний аукціон картини рівненського художника-початківця Георгія Лозового. На ньому збирали кошти на курс лікування для хлопчика хворого на дитячий церебральний параліч. Скільки коштів вдалося зібрати і чим дивував автор картин, дивимося далі у сюжеті. 12-річний Георгій Лозовий лише опановує малювання фарбою. Юному митцю до вподоби графічне зображення. І коли батько запропонував провести аукціон його робіт, хлопець відразу погодився. А тим більше, коли дізнався, що таким чином може допомогти хворій дитині. 11 робіт Георгій Лозовий намалював за 3 дні і представив їх на розсуд публіки. Я малюю з голови і без набросків, тому я думаю, на фон може піти півгодини, на сам рисунок ще півгодини, і там на спецефекти і задній фон деталізовано, це приблизно 2 години. Власниця кав'ярні, де проходив аукціон, Вікторія Івченко не може натішитися старанням Георгія Лозового. Її заклад постійно організовує благодійні заходи. На цей раз допомога потрібна рівнянину Івану Петрушкевичу. На курс реабілітації йому необхідно зібрати 13 тисяч гривень. Назбирати кошти на лікування 7-річному хлопчику, який страждає ДЦП. Це настільки мила, настільки добра історія, наскільки як дитина і настільки, скільки теплоти вкладено в цих картинах. А от мама хлопчика, хворого на ДЦП, Дарина Петрушкевич, більше за все хоче, аби її син почав ходити і жити повноцінним життям. Я вражена, що є такі діти, як Георгій Лозовий, що вони не просто десь там грають у футбол, собі весело проводять час і не задумуються ні про що, а дійсно хочуть бути корисними суспільству. Я дуже рада, що він погодився взяти участь у такому проєкті. Завдяки йому ми стаємо ближчими до нашої мрії. Рівнянка Ліана Диновська захоплюється талантом і благодійністю Георгія Лозового. Серед його робіт для себе обрала ті, які їй найбільше до вподоби. Я дуже люблю рожеві кольори. І коли дитина малює серцем, це завжди видно. І вважаю, що ці картини вони просто казкові. Дитина просто творить таке диво. 11 картин і майже 11 тисяч гривень. Саме таку суму грошей зібрали на аукціоні. Хто ж хоче допомогти Івану Петрушкевичу стати здоровим, реквізити для коштів ви бачите зараз на екрані. 2 дні весільної ейфорії у Рівному у міському будинку культури. Минулими вихідними прогримів фестиваль весільної та святкової індустрії «Рівне Wedding Fest 2019». На нього з'їхалися десятки представників івент-бізнесу західного регіону. Чим дивували на цьогорічному весільному фестивалі, розкаже Павло Невесенко. Розкішні фотозони, драйвова музика, різноманітний весільний декор та солодощі. Цьогорічний весільний фестиваль справді вийшов масштабним. 2 дні усі охочі мали змогу подивитися на останні новинки цього івент-бізнесу в Україні. Усе дійство проходило у декількох локаціях. У холі МБК гості фестивалю мали змогу оцінити весільний декор. На 2-му поверсі у виставковій залі помилуватися вишуканими сукнями, а на концертній сцені послухати запальні гурти. –
Організатори фестивалю тішаться, що цього року вдалося влаштувати масштабне весільне дійство для Рівного, адже минулоріч виставка «Весільний переполох» не мала такого ажіотажу серед рівнян та учасників. Організатори мали можливість поспілкуватися між собою, поділитися своїм досвідом. Це чудовий концерт, який нон-стоп триває в глядацькій залі міського будинку культури. І, звісно ж, це і вибір найкращих представників кожного напрямку в сфері івенту. Представляє свої святкові прикраси на веддінг-фесті і Ірина Годунко. Каже, завжди підлаштовуються під бажання молодят. Ми пропонуємо організацію весіль, фотозони на дні народжень, хрестини, кенді-бари, фуршетні столи. Також запатентовані вироби, це шампанське для молодят, аксесуари, книги побажань. Цього сезону є й чимало змін у весільному декорі. Представниця цього бізнесу Юлія Кравчук розповідає про останні тенденції у весільній сфері. Замінюємо все на екостиль, використовуємо природні матеріали, це, звичайно, щось тропіки, щось найближче до природи. Хоча нам понтон в цьому році рекомендує кораловий колір, але так само ми не відмовляємося від інших кольорів. Це все ж таки під настрій наречених, під концепцію весілля ми використовуємо відтінки. Для гостей на фестивалі, окрім цікавої шоу-програми, влаштували розіграш цінних подарунків. Також визначили найкращих представників у різноманітних номінаціях весільного івент-бізнесу. Зоряна Жильчук, Павло Невесенко, випуск новин. Яка ситуація із розчищенням річки у Рівному? Чи є в міської ради план порятунку Басівкутського озера? Чи отримуватимуть хворі на цукровий діабет безкоштовні ліки? Ці та інші питання розглядали цього тижня на засіданні міськвиконкому. Деталі дивимося далі у нашому наступному сюжеті. Міські річки розчищають від забруднення, запевняє начальник управління економіки міста Микола Керея. Саме це питання – одне з найголовніших, яке розглянули на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради. Робота ведеться велика, це і каналізування, і розробка ПКД по приватному сектору по 6 вулицях на сьогодні. Хочу сказати, що Рівне облводоканал дуже великі кошти вклав минулого року. Це більше 12 мільйонів на капітальні ремонти водопроводів, каналізацій і технічне переоснащення насосного обладнання на своїх об'єктах. Розглянули і питання щодо забудови земельної ділянки в районі вулиць Макарова та Павлюченка площею 28,17 гектари, де планують збудувати житлові будинки та всю необхідну інфраструктуру, та затвердили детальний план цієї території. Приблизно цей мікрорайон розрахований на 1550 людей. Передбачено дитячий навчальний заклад на 80 дітей. Тобто повністю по розрахунку дитячий навчальний заклад перекриває ту всю територію. Міський голова Рівного підтримав такий план та впевнений, що це було правильне рішення. Адже раніше, коли детального плану території не було, забудовники могли у процесі будівництва дещо змінювати його на свій розсуд. І після цього виникали проблеми. Якщо ми зараз затвердимо, то ніхто навіть будинок не змістить. У нас чому проблема виникала в місті Рівного, пощастливо і так далі, забудовували по генеральному плану без ДПТ. Тому і виник такий хаос. Ми тепер прийняли рішення, що без не буде детального плану нічого. Якщо ми затвердимо цей детальний план, ніхто нічого не змістить навіть на метр. Отак як там намічено по будинку, так і буде. Не забули згадати на виконкомі про хворих на цукровий діабет. У Рівному таких осіб є більше 10 тисяч, серед них 63 дитини, яких держава має забезпечувати ліками безкоштовно. Проте наразі держбюджет покриває лише 70% вартості ліків. 7% в цілому зростає кількість хворих на цукровий діабет. На жаль, так, зараз така ситуація, що тільки 70% потреби в цьому, в препаратах інсуліну, забезпечує держава, решта поклали на спину міських бюджетів. Говорили і про безпеку дітей у навчальних закладах. Більшість закладів освіти не мають автоматичної пожежної системи, а все через те, що не вистачає коштів. Всі заклади облаштовані кнопкою виклику. Деякі навчальні заклади мають внутрішню систему безпеки, такі як 13-та школа, 22-й садочок, внутрішні і зовнішні спостереження. Врешті член виконкому Віктор Бабак запропонував виділити додаткові кошти на протипожежні системи в освітніх закладах. Підтримав таке рішення і міський голова. Тепер черга за депутатами. Рішення розглянуть на найближчому засіданні бюджетної комісії. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин.
Глибокими ранами стегна та гомілки закінчилася прогулянка 4-річного хлопчика на дитячому майданчику у Рівному. На дитину напав пітбуль. Як пес опинився у місці, де граються діти, та яке покарання нині чекає на господаря, дивимося далі у наступному сюжеті. Бійцівський пес завітав на дитячий майданчик без намордника та повідка. Так його вигулював господар. Мама двох дітей Марія Філатова до такої компанії віднеслася з осторогою та попросила чоловіка забрати собаку. Утім, рівнянин став переконувати, буцімто собака не кусається, вона молода і хоче гратися. Спочатку собака почала обнюхувати дітей. Я кажу, що заберіть собаку, щоб вона не покусала. Він сказав, що вона не кусається, тому що вона ще молода. Ось. Спочатку обнюхував, потім діти полякалися і собака почав на малого нападати. Виривати дитину з пащі пса допомагав небайдужий перехожий. Він же викликав швидку та відніс хлопчика Максима до аптеки, де дитині стали надавати першу медичну допомогу. Нині маленький потерпілий знаходиться у лікарні. Рана на стегні заживає задовільно, рана на гомілці з некрозом м'яких тканин, тому що травмовані м'які тканини, шкіра травмована. Тому зараз прогнозувати подальший розвиток, в принципі, не можемо. Можливо, прийдеться оперувати другий раз. Після інциденту господар разом з собакою швидко покинули місце події. Проте правоохоронці розшукали власника пітбуля. Це 44-річний рівнянин, який раніше уже притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності. Поліція міста Рівного, зокрема поліція ювенальної превенції, почала перевірку за даним фактом. Встановлені свідки події, власник, хазяїн даної собаки. Також опитуються лікарі для того, щоб ми зрозуміли для себе, який діагноз. І також висновок лікарів буде впливати на подальший висновок поліцейських щодо притягнення до відповідальності хазяїна собаки. Мама хлопчика не виключає, що дитині знадобиться ще й допомога психолога, адже ледь зачувши гавкіт, Максим одразу починає страхатися. Господарка 8-річного пітбуля Арея Віта Климович переконана, цього жахливого випадку можна було уникнути. Але якби власник собаки не був впевнений у своїй собаці, навіть якщо він буде думати, що ця собака ідеальна, має виховання і розуміє його з напівслова, собаці не місце на дитячому майданчику, тому що у незвичних для собаки ситуаціях господар не може на 100% спрогнозувати, якою буде реакція. Відповідно, має бути, звичайно, повідок або намордник. Рівнянка переконана, за умови належного виховання та адекватності господаря, пітбуль – ідеальний друг та компаньйон. Чи буде колись маленький Максим довіряти і товаришувати з чотирилапами – питання, яке лишається відкритим. Проте точно можна сказати, це яскравий приклад того, як безвідповідальність та самовпевненість зробила із собаки не друга, а ворога. Як працюють сімейні радники на Рівненщині, чи часто до них звертаються за допомогою, хто найбільше потерпає від домашнього насильства та чи справді потрібна їхня робота? Про це дивимося далі у нашому сюжеті. Близько 5 місяців тому у Рівному з ініціативи Міністерства юстиції України розпочався проект «Сімейні радники». Його мета – забезпечити захист прав громадян у сфері сімейного права. У нашому місті такими радниками стали правозахисниця Ліана Диновська, депутат Рівненської міської ради Любов Романюк та громадська активістка Олена Бобровська. Проект за ці місяці сімейних радниць, наших чарівних радниць, він найуспішніший у всій країні. Більше як майже 250 людських доль, людських звернень пройшли через сімейних радників. А кожна доля – це людська доля, це людина. І це надзвичайно виснажлива психологічна робота. І я надзвичайно вдячна, що ми зреалізували і далі рухаємося. Правозахисниця Ліана Диновська особисто потерпала від сімейного насильства, тому добре розуміє тих, хто до неї звертається. Вона переживає їх долі та пропускає кожну історію крізь себе. Як розповідає жінка, часто звертаються літні люди, хоча зазвичай ніхто навіть і не думає про те, що вони також можуть потерпати від насилля. Дуже багато проблем із тих людей, хто звертається, це насильство над літніми людьми. Літні люди, вони змовчують, оскільки вони вважають, що саме їх виховання привело до того, що діти так вчиняють.
Але такі насильства вчиняються по відношенню до літніх людей переважно тими, хто вживає спиртними напоями або наркотичними речовинами. Також часто звертаються неповнолітні діти, щодо яких батьки вчиняють насилля. Нещодавно до них звернулася дівчина, батько якої постійно принижував її, хоча й сам займає посаду, на якій має захищати громадян, а не навпаки. Вона до мене звернулася через скриньку довіри, яку ми розмістили півроку тому. Зараз ми досить активно підтримуємо її психологічно, і дівчина працює вже з психотерапевтом, тому що там насправді замкнутий круг, там виховання жорстоке. З однієї сторони, вона хоче розірвати цей круг виховання батьківського. Звернутися за допомогою до сімейних радників можна, прийшовши особисто на прийом, по телефону або ж навіть онлайн через соціальні мережі. Також вони співпрацюють із різними державними органами та структурами, та не завжди знаходять там підтримку. Ми достукалися до кожних з них для того, щоб дати розуміння того, що держава стоїть на захисті домашнього насильства. Воно виступає проти того, щоб насилля вчинялося, удосконалює законодавство. І нам потрібно тільки розуміння оцих людей, які, можливо, і працювали раніше якби за певною формулою, а зараз прийшов час змін. Проект «Сімейні радники» вже вийшов далеко за межі кабінетів. І за минулий рік зафіксували 1095 звернень, а з початку цього року вже 845. Найбільше у Рокитнівському, Гощанському та Радивилівському районах. Більше того, через сімейне насилля в області навіть заведено дві кримінальні справи. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин. У Садовому відкрили пам'ятну дошку матері польської солідарності Ані Валентинович. Ця жінка є фактичною засновницею у 1970 році професійної спілки, яка стала рушійною суспільно-політичною силою у поваленні комуністичного режиму в Польщі. Втім, мало хто знає, що вона є українкою і народилася на Рівненщині. Урочистості бачили і наші журналісти. Ось так, без особливого пафосу, відкрили пам'ятну дошку на фасаді Садівської ЗОШ, де й навчалася Анна Валентинович. Вона була однією з рушійних сил повалення комуністичного режиму у Польщі. Втім, в Україні про неї знають мало. Історично трішки така недопрацювання, бо це дійсно, це була, я рахую, що це була одна із знаних, найбільших знаних українок, яка відіграла велику роль, величезну, я б сказав, в історії Польщі. Вона була засновницею, власне, профспілки «Солідарність». Про Анну Валентинович в Україні заговорили після авіакатастрофи під Смоленськом. Тоді серед представників найвищої державної влади Польщі загинула і вона, мати польської солідарності, як її досі називають поляк. Ми її зараз відкриваємо для себе. Хоча вперше ми заговорили про Анну Валентинович у 2010 році. Це пов'язано саме з тим, що з падінням літака, в якому вона загинула, члена урядової делегації. І тоді багато хто, більшість людей дізналася про неї як про таку незвичайну постать. Після трагедії під Смоленськом про свою односельчанку дізналися й місцеві мешканці. Кажуть, пишаються, що у Садовому жила така видатна для України та Польщі постать. Після цієї трагедії я знала, що там була із нашого села жінка. Анна Валентинович, а її дівоче прізвище – Любчик. Довідалась про те, що вона була співзасновниця профспілки, профспілкової організації «Солідарність». Разом з Валенцею діяла. На відкритті пам'ятної дошки побував і внук Анни Валентинович Петр. Розповідає, пишається своєю бабусею і радіє, що приїхав до неї на батьківщину. До слова, з собою Петр привіз знімальну групу режисера Єжи Залевського, який планує цьогоріч у серпні спеціально до ювілею 90-річчя Анни Валентинович випустити повнометражний документальний фільм про неї. Павло Невесенко, випуск новин. Найбільш затребувані вакансії регіону. У Рівному відбулася прес-конференція служби зайнятості з обговоренням нових можливостей роботи. Про підписання меморандуму та ситуацію на ринку праці регіону дізнавались наші журналісти.
Понад 8 тисяч громадян працевлаштували цього року на Рівненщині. Про ситуацію на ринку праці регіону прозвітували під час конференції в обласному центрі зайнятості. У першому кварталі нашого 19-го року вже 17 тисяч людей було працевлаштовано. І одним з основних засобів, щоб людина була працевлаштована, це є навчання. І вже на цей час ми про це навчили людей десь порядка 2600 чоловік. Але саме головне на сьогоднішній день, чим ми займаємося, ми сьогодні займаємося профорієнційними послугами, починаючи з школи випускних класів і кінчаючи роботодавцем. За словами фахівців, сьогодні на ринку праці найбільш затребувані робітничі професії електрики, бармени, водії тощо. Тобто ті, хто отримав середню освіту. І тому серед людей з вищою 70% безробітних. У нас є Азот. У нас є три стекольні заводи, які входять в п'ятірку ВІП-заводів України. І на пропозиції давайте створимо разом науково-виробниче об'єднання. От нам механіки треба для хімічної галузі, азоту треба, всім треба. До слова, зустріч керівників Рівненського обласного центру зайнятості та обласного об'єднання організацій роботодавців завершилась підписанням меморандуму про співробітництво. На сьогодні кількість вакансій у базі даних обласної служби зайнятості понад 2 тисячі одиниць, а це, на жаль, на 10% більше показника відповідного періоду минулого року. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин. У Рівному активно готуються до старту спідвейного сезону. Нині на стадіоні «Мототрек» триває підготовка гоночних доріжок, а самі спортсмени тренуються до першої гонки у цьому році. Інспекцію споруди провів міський голова Рівного Володимир Хомко. Чи готовий «Мототрек» до ювілейного 60-го сезону, розкаже Павло Невесенко. У боксах на Рівненському мототреці тривають останні приготування мотоциклів до тренування. Спідвеїст Станіслав Мельничук не може дочекатися, коли виїде на доріжку. Розповідає про свою підготовку до старту сезону. Підготовку свою я почав з того, що витягнув метал після того падіння невдалого, яке відбулося на 1 травня минулого року. А потім звичайний спосіб, як всі. Ходив в спортзал, в басейн, займався фізичним підготуванням, працювали з технікою, також складали, щось дивилися, як краще зробити, щоб результати були кращими. Уже 10 квітня у Рівному стартує спідвейний сезон з відкритого чемпіонату України. На нього з'їдуться не тільки українські спортсмени, а й учасники з Латвії, Польщі та Аргентини. Нині ж стадіон повністю готовий до змагань. Зараз тут поливають доріжки перед тренуванням. Втім, «Мототрек» отримав ліцензію на проведення гонок найвищого ґатунку. А вже 1 травня на нас очікує, напевно, найсильніша гонка за останні 8 років – це півфінал чемпіонату Європи серед дорослих. І тут ми побачимо представників одразу 11 країн, серед них чемпіон Європи в особистому заліку 2017 року Анджей Лебедєв, серед них перший, не знаю за скільки років, французький гонщик Дімітрій Берже, серед них дворазовий чемпіон світу на довгому треці з Німеччини гонщик Ерік Ріс та багато інших цікавих спортсменів. Окрім цього, 2019-й оголосили роком спідвею у Рівному, адже цьогоріч ми святкуємо 60-річчя з моменту проведення першої гонки у нашому місті. Ми разом з обласною адміністрацією затвердили комплекс мероприємств підготовки до ювілею, початку до 60-річчя, початку спідвею в місті Рівному. І дуже багато мероприємств, які треба зробити. От зараз вибрали місце під знак, тут треба і дерева почистити, і майданчик підготувати, і пам'ятник чи пам'ятний знак треба поставити. Тобто, крім підготовки до початку сезону, багато таких речей, які треба зробити на початок літа, на середину літа. І організатори, і спортсмени з нетерпінням очікують на відкриття спідвейного сезону у Рівному та закликають усіх бажаючих прийти 10 квітня на стадіон «Мототрек». Павло Невесенко, Віктор Терещук, випуск новин. Рівненський музикант Михайло Фіськович став переможцем першого туру онлайн-двобоїв у проєкті «Голос країни». З якою піснею він отримав першість, з ким довелося змагатися та як усе відбувалося, знає Діана Храбан. Переможцем першого туру «Голос України» онлайн-двобоїв «Другий шанс» від команди Олени Луценко став рівненський співак, музикант та ведучий Михайло Фіськович.
Такий другий шанс дається людям, які там не попали, чи просто підписав під своїм відео хештег, якби там другий шанс, і все. Ну, одне-два відео такі запостив. От, і було приємною несподіванкою, що прийшло повідомлення, що ваше відео, скажімо, відібрали в 8 кращих, з більш ніж 3000 відео. Ну, я спочатку, чесно кажучи, подумав, що це хтось так шуткує. Голосування відбулося у мережі Facebook, де зірковий тренер для вокального поєдинку з Михайлом обрав кавер-бенд із 5 осіб. Втім, навіть нерівна конкуренція не завадила рівнянину здобути перемогу. Я брав участь з піснею Imagine Dragons Next to Me. Дуже така потужна пісня. Відео було, скажімо, абсолютно непідготовлене для голосування, тому що я просто її виклав в інтернет, так. І мені зв'язала зі мною тренер і каже, чи можете ви мені переслати це відео. Я подумав, можливо, там вона хоче комусь показати чи що. І на другий день я бачу, що це відео бере участь вже в дуелі. Відомо, що ця перемога є лише початком великих батлів. До слова, на переможця фіналу голосування чекає участь у 10-му ювілейному сезоні шоу «Голос країни». Це був, так би мовити, чвертьфінал. Зараз буде півфінал. І якщо ми пройдемо далі, дай Боже, буде фінал. От, це перший рік, скажімо, «Голос країни» такий проєкт впровадив. До цього не було такого онлайн-голосування, все відбувалося би в телевізорі. Саме покликом серця звик вважати талановитий музикант свій творчий шлях. До того ж, займається не лише вокалом, а й майстерно володіє скрипкою. Нагадаємо, що попереду на нашого земляка чекає другий тур та нове завдання від зіркового тренера. До слова, голосування відбувається лише в соціальній мережі Facebook. Діана Храбан, Віктор Терещук, випуск новин. Неформально та цікаво, саме так у Рівному пройшла зустріч із письменницею Мілою Іванцовою. Її прозу називають терапевтично, адже пише вона про звичайних людей і у своїх романах рідко виходить за межі Києва, у якому проживає. Декілька разів подавалася на премію «Коронація слова» і у 2013-му стала її лауреатом за роман «Гра в паралельне читання». До Рівного Міла Іванцова завітала вперше, відтак її шанувальники могли поспілкуватися про її творчий шлях та ідеї. Перекладач французької мови, журналіст та громадський діяч. Міла Іванцова зовсім випадково прийшла у світ літератури. Каже, вже й сама не пам'ятає, чому у ній відкрився письменник. Перше це були вірші. Почалося все абсолютно несподівано з віршів. Потім оповідання, а потім видавці чомусь не вважали, що оповідання гідні того, щоб їх видавати і продавати. І сказали, давайте, працюйте над романами, подавайте на коронацію слова. Власне, я завдячу коронації слова, тому що мене нарешті помітили, і я маю свою аудиторію читацьку. Міла Іванцова є однією з авторів, яких найбільше видають в Україні. Написала 7 романів та чимало оповідань. Деякі з них перевидавалися декілька разів. Свій успіх пояснює просто. Я пишу про життя, про маленьких людей, про звичайних, таких, як от ми з вами, от, власне, здебільшого на тлі Києва. Тобто я сама киянка, і всі романи в мене так більш-менш кудись там інколи відходить вектор, але це все відбувається в Києві, і люди подібні до нас, власне, тим і цікаві. Стосунки між чоловіком і жінкою, між поколіннями, тобто такий міський психологічний роман, позитивний. Кредо автора – не депресувати читача. Під час зустрічі присутні могли поспілкуватися з Мілою Іванцовою про її творчий шлях та задати чимало запитань про її романи. Чому проза київської письменниці є такою близькою читачам, пояснюють експерти. Проза Міли Іванцової є терапевтичною, адже саме завдяки її розповідям багато людей знаходять сенс життя, зовсім змінюють свою свідомість, знаходять інших друзів, а також покращують своє життя. Нині Міла Іванцова працює над новим романом. Сподівається, що він буде таким ж успішним, як попередній, і припаде до душі читачам. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, випуск новин.
Хірурги із польського шпиталю міста Ольштин на 3 дні приїхали до Рівненської обласної дитячої лікарні. Вони навчають рівненських ескулабів проводити складні лапароскопічні операції. Їх раніше у Рівному не робили взагалі. Це вже 4-й приїзд польських колег за майже 5-річну співпрацю між двома медзакладами. Як проводилися складні операції у Рівному та як після них почувають себе пацієнти, бачив Павло Невесенко. 4-річний Тимофій 3 дні тому переніс складну операцію з видалення нефункціонованої нирки. Нині хлопчик почувається добре, веде себе активно і дуже хоче додому. Дуже переживали. Ми не знали, як воно все буде, але, слава Богу, Тимофій почувається дуже добре. Він сьогодні, на 3-й день, вже пішов сам. Без руки. Сам став і пішов. Перенести безболісно хірургічне втручання Тимофію допоміг новітній метод лапароскопічної операції, якого нині рівненських лікарів навчають колеги з Польщі. Його суть у невеличких розрізах, через які до черевної порожнини проникають спеціальним оптичним приладом – лапароскопом. Це трубка, яка має систему лінз і приєднана до відеокамери. Через розрізи вводяться також мініатюрні хірургічні інструменти. Хірург оперує, бачачи операційне поле на екрані монітора. До цього проводились операції відкритим шляхом. Це операція відкритим набагато травматичніша операція. Довший відновлюваний реабілітаційний період дітей проходить лапароскопічно. Це набагато, скажімо, легше для дитини перенести цю операцію. Вже 3 дні хірурги із польського шпиталю міста Ольштин допомагають нашим медикам освоювати складні операції. Кажуть, на якісну медицину мають право усі. Ми навчили ваших лікарів робити операції лапароскопічним методом. Це дуже складні операції. Втім, ми у Польщі і у вашій клініці зробили чимало таких операцій. І наші, і ваші діти заслуговують на якісне лікування та бути здоровими. За 3 дні разом із польськими колегами наші лікарі провели 10 лапароскопічних операцій. Це неоціненний досвід для рівненських медиків, запевняє головний лікар обласної дитячої лікарні Віталій Бойко. Якщо хірург сам своїми руками один раз зробить такі вчора 2 важкі операції, це була кіста, пухлиноподібний утвір між печінкою і жовчним. Вчора 11-місячна дитинка, утвір великий пухлиноподібний, таке як яйце, вчора забрали. І вчора забрали ще гідронефроз, це є таке захворювання нирок. Дуже важка, складна операція. Рівненські ескулаби відтепер проводитимуть лапароскопічні операції постійно, адже перейняли досвід польських колег. Натомість наші медики сподіваються, що таким чином не лише покращать свої вміння та навички, а й значно полегшать життя пацієнтам. Павло Невесенко, Андрій Криш, випуск новин. Чи зменшується кількість неплатників аліментів у нашій області та яке з рівненських підприємств є найбільшим боржником заробітної плати? Які санкції вже застосували до них, розкажуть наші журналісти. Батьків, які забувають, чи навіть після розлучення несуть відповідальність за своїх дітей, з кожним роком все більше. Початку року державні органи виконавчої служби у Рівненській області стягнули трохи більше 27 мільйонів гривень. Кількість дітей, які отримали ці кошти, це 6731 дитина, з яких сума стягнута у зв'язку з застосуванням законів чужих дітей не буває, це майже 11 мільйонів гривень. Крім того, також винесено постанов про обмеження у праві виїзду за межі України, про обмеження у праві керування транспортними засобами, про обмеження у праві полювання, також про обмеження у праві користування зброєю. 4520 постанов. Також за законом чужих дітей не буває, стягнули штрафи за невиконання рішень суду щодо несплати аліментів. Громадян, які не мають змоги їх сплачувати, можуть допомогти працевлаштувати. І тоді кошти автоматично будуть відраховуватись від заробітної плати. А це від 20 до 70% все залежить від суми боргу. Стягнуто штрафів у зв'язку із невиконанням рішень судів, це штрафи 20, 30 і 50% на суму 652 913 гривень. Складено протоколів більше ніж 1500 та направлені в суд, з яких майже 200 задоволено. Що ж до заробітної плати, то в області нараховується 7 підприємств-боржників. 3 найбільших з них – це «Рівний Азот», «Авторемзавод» та «Облавтодор». Загалом заборгованість перед працівниками установ становить 23 мільйони гривень.
Що стосується рівня азоту, то на сьогоднішній день заборгованість перед працівниками складає 14 мільйонів гривень. По Рівненському автомобільному ремонтному заводу це 5 мільйонів гривень. Що стосується Рівненської облавтодор, це майже 2 мільйони гривень, це 1 812 661 гривень. В порівнянні з минулим роком робота з боржниками стала дієвішою. Цьому сприяють і меморандуми, які було підписано з управлінням Держпраці та Центром зайнятості. До слова, і управління поліції стало тісніше співпрацювати з виконавчою службою. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин. У Рівному активісти хочуть зробити зону для вигулу домашніх улюбленців. Де розмістять парк для собак та як він буде виглядати, дивимося далі у нашому сюжеті. Ляж. Ума. Молодець. Це добермани Ума і Шая. Вони знають чимало команд і, за словами господарів, спокійні та дружелюбні. Проте тамтешні мешканці не задоволені, що таких великих собак вигулюють неподалік від маленьких дітей. Аби не створювати дискомфорт для людей, які проти такого сусідства, в громадських місцях активісти вирішили створити спеціалізований парк для вигулу тварин. Виходячи із конфлікту, який виникає постійно в цьому парку. Люди гуляють з дітьми, люди гуляють з тваринами і не завжди чомусь перетинаються в одній точці. Одні звинувачують інших, ідіть гуляйте там, де вам відведене місце. Виникає логічне питання, а де те місце? Ініціатором ідеї стала рівненська активістка Алла Лосік. Створення собачого майданчику отримало і громадську підтримку, набравши потрібних 300 голосів за відповідну петицію. Планується, що зона вигулу собак буде у парку «Хімік». Активістка пояснює, що саме цю територію обрала спілка власників собак. На створення парку знадобиться 300 тисяч гривень, зазначила зоозахисниця. Зона відпочинку для тварин буде повністю огороджена, обладнана для занять та освітлена. Для тамтешніх господарів собак це справді вихід. Взагалі нам немає де вигулювати собачку, тому що ми стикнулися з тим, що коли вона була маленька, ніхто її не боявся. А зараз, так як люди трішки упереджено ставляться до доберманів, вони, по-перше, і цю собаку бояться, і вони навіть і хасок, і лабрадорів всіх, але якщо, наприклад, на тих собак ще не так не кричать, то коли я відпускаю свою собаку, вони дуже сильно кричать і постійно. Ми вже почали виходити в поле, в полі також бабушки кричать, всюди кричать, тобто абсолютно немає ніде, де нам вигуляти собаку. Якщо буде тут це місце, то і до нас не буде нікому причепитися. Із пропозицією створення майданчика для домашніх улюбленців Алла Лосік прийшла на постійну комісію міської ради, аби отримати підтримку депутатів. Вважає, що такий проект стане рушійною силою для створення зон відпочинку і в інших парках Рівного. Для нас це перший такий проект. Ми не знаємо, які там будуть нюанси, ми його вивчимо. Це буде стандарт для інших мікрорайонів впроваджувати такі ж проекти. Підтримку від депутатів проект поки що не отримав, проте створення парку для вигулу собак – питання вкрай актуальне. У Європі це давно загальна практика, там господарі мають можливість без проблем вигулювати домашніх улюбленців, адже таких зон вдосталь. Катерина Сірук, Андрій Криш, випуск новин. Що ж на сьогодні у мене все. Це були новини Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від студії краси «Фешн».